Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Як все починалось? Завтра у кривавого Путіна день народження. До уваги телевізійний сюжет, який вийшов багато років тому, але який багато чого пояснює. Виявляється, Вова єдиний в своєму класі, хто погодився страчувати, вбивати кошенят. Мало того, подивіться, з яким захватом розповідає про це його вчителька, та як знаходиться в екстазі зал. Вова героя, він не злякався страчувати кошенят. Глибоко хворий диктатор з мага купою особистих комплексів, глибоко хворе суспільство з такою купою соціальних комплексів, а винуваті бандерівців. Ось коротенький фрагмент слова вчительки Грузії. Віком 97 років померла жінка, яка стверджувала, що є матір'ю президента РФ Путіна. Так, віра Путіна була похована в селі Метеху, де тривалий час прожила разом з чоловіком. Про це відомо телеканал Мантаварі, пише Фокус. Як повідомляє News Georgia, що віра Путіна народилась 1926 року на території Росії, Пермській області. Вона заявила, що навчалась в технікумі, зустрічалась з уже одруженим чоловіком, але не знала про його сімейний стан. У матері сказано, що вона повернулась до своїх батьків в Теріохіно, де й народила Путіна в 50-му. Потім Віра вийшла заміж за грузина, разом з ним приїхала до Метехи, Грузія. Відчим погано ставився до Вова, а тому вирішила відправити сина до своїх батьків. Віра Путіна заявила, що відразу дізналась про свого сина, коли побачила президента РФ по телебаченню. За її словами, глава Кремля нібито сам відмовився від своєї матері та просив не говорити про своє місце знаходження. Журналісти, прихильники цієї версії, вказували, що про дитинство Путіна реалії інформації дуже мало йдеться повідомлення. Повідомляється, що мешканці села Метехи полюбляють обговорювати цю історію. Вони кажуть, що до жінки якийсь час було переставлено охорону, і нібито вони навіть брали аналіз ДНК. В той же час, після новин про смерть Путіна, мережі згадали слова його покійної матері. Блогер Сергій Марченко зазначає наступне: бажання смерті Путіна – це як бажання дитини закрити очі, щоб не бачити щось страшне. У нашому випадку закривання очей не вирішує проблем, бо наша справжня проблема не відбитий дід на троні, а відбитий сусід населення, що відмовляє Україні в праві на існування. Бо остаточне вирішення так званого українського питання – це ж не рішення Путіна, політбюро, кооперативу «Озеро» чи ще якоїсь корпорації «Монстрів». Відмовити Україні в праві на існування – консенсусне рішення всього російського народу. Вся Московія в гаражах, на кухнях, в кабінетах під пивними ядками обговорює одну проблему – знищення України, окупацію території, загарбання ресурсів, населення московитами. Ніякого полегшення від смерті Путіна не буде. Навпаки, наступник Путіна буде ще гіршим. Це природа тоталітарного суспільства. Новий лідер повинен завоювати авторитет, щоб отримати легітимність. Для цього він має заперевершити Путіна в очах московитів. Тому новий лідер Москви буде жорстокіший, безрозсудніший, страшніший за смішного діда на підборах. По суті, чуток про смерть Путіна – це спецоперація британської розвідки, влаштована для сіяння смути в рядах московитів. Як будь-яке тоталітарне суспільство, Московія тривожна і вкрай вразлива до смерті лідера. Чутки, що цар не справжній, лише на перший погляд виглядають абсурдом, позбавленим сенсу. У тоталітарних суспільствах великої популярності користується конспірологія. А чим абсурдніші чутки, тим легше вони заходять простим людям. Другий рік повномасштабного вторгнення не дав Московії відчутних результатів. Ейфорія від нападу проходить, і московити все частіше задають собі питання, і чого британці зараз дуже вміло підігрують тривожні настрої московитів, які з часом проростуть в тому від війни і бунт. Та що говорити про самих росіян, якщо навіть справжня матір Путіна вважає свого синочка тираном-диктатором, як і його дружина Людмила. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.